Дякую, що ви з нами. Отже, чому така позиція Британії? Вони не можуть визнати Вагнер терористичною організацією, тому що потім доведеться ставати в пряме протистояння безпосередньо з Росією? Ну, тут яка ситуація? Вони дійсно опинились в складній юридичній контроверсійній ситуації, коли стався... Вони йшли до того, щоб визнати ПВК Вагнера терористичною організацією. Коли стався мятеж Пригожина, коли Путін публічно заявив про те, що фінансування ПВК Вагнер здійснювалося дуже великих кількостях і об'ємах державою Російська Федерація, потім він амністував того ж Пригожина, потім він дав йому можливість подальше виконувати свої задачі, фактично британці опинили в складній ситуації. Фактично ПВК «Вагнер» як одна з структур російської держави, російської системи управління, да? І це як військове формування. І на сьогоднішній день, визнаючи ПВК «Вагнер» дійсно терористичною організацією, вони визнають як одну з структур державного управління Російської Федерації терористичною організацією. Ті питання і наслідки, про які ви сказали, вони входять в практичну площину. І тут дуже складна ситуація. Вони зараз шукають вихід, британці, з цієї ситуації. Юристи працюють над цим. Вони все одно зроблять все можливе для того, щоб ПВК «Вагнер» мала більш жорсткі санкції і була визнана в майбутньому терористичною організацією. Але зараз шукається юридичний механізм, як це зробити. Власне, «Вагнер» є загрозою для всього Заходу, принаймні, на думку Томас Грінфілд, постійної представниці США в ООН. Вона говорить про те, що атака ПВК «Вагнер» буде вважатися дійсно атакою уряду Російської Федерації, на що б це не було, і про це також повідомили в The First News. Трохи деталей і обговоримо. Будь-яка атака ПВК «Вагнер» буде розцінена як атака російського уряду. Це пряма цитата відповіді Лінди Томас Грінфілд на питання про щодо занепокоєння про можливі дії найманців проти якраз Польщі від «Вагнерів» під час брифінгу для преси. З її слів, найманці «Вагнеру» становлять загрозу для всього Заходу, як я вже сказала, і вона зазначила, що побачивши дії ПВК «Вагнер» на африканському континенті, також США безумовно стурбовані тим, що найманці можуть зробити від імені саме російського уряду, адже вони не діють незалежно від Москви. І знову ж таки, ці слова постійної представниці США в ООН підтверджують, що «Вагнер» і Російська Федерація варто ставити знак дорівнює і сприймати Росію як агресора вже повноцінно при нападі, наприклад, на Польщу. Ну, не просто так, а я думаю, що тепер це зближує ту ситуацію, коли потрібно Росію визнати країною терористкою. Не просто країну-спонсором тероризму, а країну-терористкою. Тому що дійсно ви праві. Ті ж атаки, які от вона навела приклади Африки, а на Близькому Сході, коли американські спецпідрозділи контролювали в Сирії нафтові скважини, і ПВК «Вагнер», там я не пам'ятаю в якій кількості, 300 чи 500 осіб пішли, їх попереджали американці, що не йдіть, тому що ви отримаєте дуже серйозний удар. Вони ні на кого не звертали уваги, пішли, і, звичайно, тоді пам'ятаєте, удар був дуже потужний по ПВК «Вагнер», там загинуло від 400 до 500 їх бійців. І фактично таке може статися в будь-якій точці світу. В першу чергу на сьогодні у нас є дуже серйозне загострення, коли ПВК «Вагнер» опинилися на території Білорусі. Можуть бути провокативні дії і на кордоні з Польщею, на кордоні з Литвою, там де Сувальський коридор іде. І про це всі говорять, що фактично, якщо ПВК «Вагнер» вступить в якісь протистояння, то фактично вони будуть представляти уряд Російської Федерації. Тому, я думаю, треба, щоб юристи дивилися на питання про те, щоб подальші кроки були визнання Росією безпосередньо країною-терористкою. Власне, зараз самопроголошений президент Лукашенко вже заявив, що він пожартував про ймовірний напад вагнерівців на Польщу, але я так розумію, що в світовій спільноті це сприймається як реальна загроза. Наскільки це вірогідно взагалі найближчим часом, на вашу думку? Я думаю, що прямого, як кажуть, втручання і прямої дії Вагнера проти там країн-членів НАТО не буде. Але от провокативні дії, дестабілізація на кордоні, там ще якісь нюанси, це можливо. І Захід до цього відноситься дуже серйозно. Те, що там Лукашенко жартує, він, по-моєму, вже давно з'їхав з глузду в своїх діях, своїх висновках, своїх виступах і так далі. Тобто на це звертати не треба уваги. Треба дивитись уважно
і слідкувати за їх дислокацією ПВК «Вагнер», дивитись за їх передислокацією і практичними діями, які можуть вони здійснювати, до речі, і на північних кордонах України, на кордонах Польщі і на кордонах Литви. І в разі якихось загострення треба без попередження просто їх знищувати. Важко сперечатися з вашою характеристикою щодо слів Лукашенка. Від небезпеки для Польщі до безпеки української пропоную перейти. Україна нині починає перемовини зі Сполученими Штатами Америки щодо гарантій безпеки. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак на Конгресі місцевих та регіональних влад, який відбувся в Івано-Франківську. За його словами, ці двосторонні безпекові угоди діятимуть до членства України в НАТО. Єрмак підкреслив, що Київ вже працює над цим із партнерами. Наступного тижня вже мають розпочати діалог. Зауважу, безпекові гарантії для України будуть конкретними і довготривалими зобов'язаннями, що забезпечить здатність України перемагати зараз і стримувати російську агресію в майбутньому. І не тільки цю розмову щодо гарантій безпеки маємо, а також і майбутню зустріч в Саудівській Аравії, на якій має обговорюватися концепція миру. Загалом, що очікує на Україну, які рішення ми можемо прогнозувати зараз? Ну, щодо гарантій безпеки, дійсно, це є продовження ситуації, яка була на Вільнюському саміті, коли країни Великої Сімки оголосили декларацію про надання Україні гарантій безпеки в вигляді двосторонніх договорів між членами Великої Сімки, а також було зазначено, що можуть приєднатися до цих гарантій ще інші країни. Зараз вже більше десятка країн доєдналися до цього питання. І от ми бачимо в практичній площині, що зараз починається переговорний процес на двосторонньому рівні, на рівні заступника держсекретаря, і я так зрозумів, заступника міністра закордонних справ, де будуть конкретно обговорюватися угода двостороння про надання Сполученими Штатами гарантій безпеки до вступу України до НАТО. І тут треба на цьому зосередити увагу, що єдина головна гарантія для України безпеки – це є членство в Північно-Атлантичному альянсі. Це проміжні гарантії, які нам надають країни Великої Сімки і які приєднались до цього. Це проміжні гарантії. На який період ми зараз не можемо сказати, ми не знаємо точно, коли закінчиться активна фаза бойових дій, але ми повинні все розуміти про те, що це проміжні гарантії. Я сподіваюся, що наші дипломати будуть піднімати все-таки питання в цих двосторонніх угодах, ну, принаймні, Сполученими Штатами, Великою Британією, про те, щоб ми і отримали ядерну парасольку від цих країн, як отримала Швеція, Фінляндія на проміжному етапі вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Звичайно, там було озвучено, що стосується, що це за гарантії. Це стосується військово-технічної, фінансової, економічної, політичної допомоги для України, для того, щоб вона реально перемогла на полі бою, досягла, відновила суверенітет, територіальну цілісність, а далі вже стане питання про вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Що стосується дуже важливої події, ви правильно її зазначили, це саміт, який готує Саудівська Аравія. І я не завжди говорив про це, що Саудівська Аравія, вона буде на стороні України. Тому що це найпотужніша країна регіону, потужніша країна, член двадцятки, вона представляє глобальний південь. І що вона робить? Вона в результаті цього саміту, який планується 5-7 серпня провести в Джиді, це є питання переконання країн глобального півдня, великих і Індії, і Бразилії, і Південно-Африканської республіки, там принаймні повинно бути 30 країн. Вони хочуть переконати ці країни, щоб вони підтримали українську формулу миру, яка була озвучена президентом України. Це для нас має дуже велике значення. А Саудівська Аравія має вплив, дуже великий вплив в мусульманському світі, тому що король Саудівської Аравії, він же і є хранитель двох священних святинь ісламу, мечеті Меджлель-Харам в Мекке і мечеті пророка в Медіні. Тобто це має дуже велике значення і має вплив на інші країни глобального півдня. Плюс це країна, яка регулює практично всю енергетичну безпеку світову, тому що вона найбільша по запасам нафти в світі, регулює в рамках ОПЕК і видобуток нафти, і так далі. Тобто це дуже важливий для нас крок, і ми дуже повинні вдячні бути Саудівській Аравії за такий крок в нашу сторону. Плюс саме головне, що це буде проходити без присутності Російської Федерації. Це має дуже велике значення.
Дійсно, тому що РФ туди не запросили. Щодо цього вже відбулася невелика рефлексія в кремлівських коридорах, але нині не про це. Стосовно позиції кількох країн, якраз щодо саміту в Саудівській Аравії, вимальовується програш Китаю в певних аспектах, а саме їх план мирний не було затверджено, далі йому нікуди не дано ходу. І делегація з Африки, яка прибувала і теж пропонувала свій мирний план, як запасний варіант, теж не спрацювала в тому об'ємі, якому, можливо, хотілося б. І нині Бразилія наче спочатку пристала на пропозицію мирного плану Пекіну, так, але потім долучилася і їде нині в Саудівську Аравію, тобто по факту обирає Україну. Ми бачимо, що Китай тут програв по всім фронтам у тій грі, яку запланував заздалегідь. Ну, я б не сказав, що він програв, але він запропонував, ну це не план, давайте скажемо, мирну ініціативу, дуже контроверсійну. І ми її дуже часто обговорювали, і ми говорили, перший пункт, який, перший і сьомий пункт цього, цієї ініціативи, він повністю цілком влаштовував Україну. Тому що перший пункт стосувався поваги до суверенітету і територіальної цілісності, те, що нам і потрібно. Сьомий пункт – це незастосування ядерної зброї. Все інше, це якщо ми будемо аналізувати пункти, вони всі повністю прокремлівські, проросійські. І, звичайно, в цьому плані ця мирна ініціатива програє в першу чергу нашій ініціативі, мирній, нашому мирному плану, де все розписано поетапно. Всі питання, починаючи від поновлення суверенітету територіальної цілісності, ядерної безпеки, екологічної, продовольчої і так далі. Тобто ми врахували всі позиції, які повинні влаштувати глобальний світ. І південь, і північ, і всі інші регіони світу. Тому, звичайно, тут в цьому плані, я вважаю, думаю, що Китай не просто програв, він просто прорахувався. І він пішов більше захищати своєю мирною ініціативою свого васала. Але я думаю, що зараз в зв'язку з багатьма подіями, я думаю, Китай буде розгортатися в іншу сторону, зберігаючи васалізацію Російської Федерації. Тут не треба говорити, що вони їх залишать повністю. Китай вже не залишить Росію, вони будуть висмоктувати з Росії все, що можливо. Але вони повертаються в зовсім іншу парадігму зовнішньополітичної діяльності. Є ще й внутрішньополітичні зміни. Пане Євгене, дозвольте, я додам кілька слів щодо цього. Публічно підтримувавши вторгнення в Україну та того, що захищав країну-агресорку, нині зняли з посади. Ключовий проросійський чиновник в органах влади Китаю втратив своє крісло. Фактично, у керівництві китайського МЗС не залишилося нині жодного професійного фахівця з питань співробітництва з РФ. Про це повідомляє South China Morning Post. Йдеться про 60-річного заступника голови Держуправління радіомовлення і телебачення КНР Ле Юйчена. Офіційно нібито він сам пішов у відставку. Останній рік був надскладним в його кар'єрі. Спочатку втратив статус третьої людини китайського МЗС, згодом його виключили з кандидатів у члени Центрального комітету Китайської компартії. Причини відходу Ле з МЗС невідомі. Експерти зауважують, що саме такий спеціаліст, як Ле, допомагав Китаю вести дипломатичний обмін з Росією. Тобто на фоні тих подій, які ми з вами обговорюємо в зовнішньополітичному полі, ми маємо внутрішнє зняття з посади проросійського повністю політика та дипломата. Тут є декілька, давайте вже так взагалі скажемо, про внутрішню ситуацію в Китаї. Зміна міністра закордонних справ Цингана і поновлення Ван І на цій посаді. Ну, це багатовекторна ситуація, я зараз на ній не буду зупинятись, тому що там дуже цікаво, чому це сталося. А от щодо Лі Юйченя, тут дійсно цікаво. Багато експертів європейських говорять, що його зняли за те, що він не проінформував керівництво Китайської Народної Республіки про можливе вторгнення Росії. Це ерунда повна. Чому? Тому що керівництво Китайської Народної Республіки, воно освятило це вторгнення. Сі Цзіньпін безпосередньо освятив вторгнення Путіна до України. За що зняли Лі Юйчена? Його зняли за те, що він не дав об'єктивну інформацію, які наслідки буде мати це вторгнення, яка ситуація в Україні, які можливі наслідки будуть від Заходу, консолідація Заходу, Північно-Атлантичного альянсу і так далі. Дійсно, це дуже серйозний дипломат, це архітектор зближення Росії з Китаєм, Лі Юйчен. Він дуже сильно сприяв зближенню КНР і Російської Федерації, і він, маючи дуже великі речі, будучи заступником міністра закордонних справ, мав доступ до всіх спецслужб, до всього, для того, щоб дати об'єктивну інформацію тому ж Сі Цзіньпіну, щоб він оцінив ситуацію в реальності, яка може статися при повномасштабній агресії. Ось за що його зняли.
Його зняли в минулому році, а потім призначили заступником керівника Національного управління радіо і телебачення Китайської Народної Республіки. Формально його, він йому місяць тому виповнило 60 років, і він формально пішов на пенсію. Він відпрацьований матеріал, він не потрібен. Дійсно, зараз в керівництві МЗС Китаю немає спеціаліста по Росії такого класу, як він, але ми повинні зазначити, що взагалі в Китаї працюють дуже серйозні інституції, які вивчають різні регіони світу. У них дуже багато фахівців, які знають Росію, пострадянський простір, Європу, Азію, Близький Схід, Сполучені Штати. Тобто вони знайдуть групу фахівців, яка буде опікуватись Росією. Тут проблем нема. Це і бувший посол в Російській Федерації Джан Дігуан, Лю Гучан, той же Лі Хуей, який спецпредставник був Китайської Народної Республіки по Україні і Росії, який приїжджав до нас. Це і діючий посол Китайської Народної Республіки в Росії, дуже потужний дипломат Джан Ханьхуей. Тобто фактично у них є ця структура, з якою вони могли вималювати свої стосунки і бачення Росії пострадянського простору. Але взагалі дійсно тут ми бачимо, що все-таки вектор Китаю, він може змінитися стосовно повномасштабного вторгнення Росії проти України. Вони зараз, власне, так. Думаю, і важливо, щоб він змінювався в позитивний бік для української сторони. Це об'єктивна реальність для нас зараз. Дякую вам, пане Євгене, за те, що були з нами, за вашу аналітику. Євген Добряк, народний депутат 6-го скликання та експерт з міжнародних питань, з нами на зв'язку. Дякую.